На продовження екологічної теми – виробництво без відходів із працівниками-комахами запустили у Сполучених Штатах. У місті Сіетлі спорудили цілу ферму, де вирощують хробаків, здатних переробляти сміття і перегній на корисні добрива та корм для риб. Такий бізнес дає власникам чималі прибутки. Докладніше про це далі в сюжеті. Маленькі хробаки повзають у невеличких контейнерах. Здавалося б, нічого дивного, і таких можна знайти в будь-якій рибальській крамниці. Але насправді ці хробаки не прості, а промислові. Разом з комахами вони зараз невтомно працюють. Сподіваюся, що невдовзі в Штатах будуть сотні таких ферм. Адже ці комахи – невичерпне джерело білка. До того ж, вони допомагають перетворювати органічні відходи на поживні речовини. Органічні відходи, про які говорить Вірджинія, це передусім перегній, а ще купа непридатного для корму тварин зерна. Усе це комахи здатні переробляти на корисні добрива. Крім того, вони швидко розмножуються і з їхніх личинок виробляють корм для риб. Населення на нашій планеті зростає, і скоро нам знадобиться вдвічі більше продуктів харчування, ніж тепер. Для цього мають бути нові інструменти, зокрема, альтернатива рибному борошну, багатому на білок. Адже зараз ми ловимо багато риби, і морська фауна не встигає відновлюватись. Отож, хробаки – слушний вихід із ситуації. З личинок хробаків також виробляють поживний корм для лососових ферм. Зацікавилися ними тваринницькі господарства. Розводити комах не складно. Вони відкладають яйця, з них вилупляються личинки. Саме їх ми і збираємо. Головне, щоб цей життєвий цикл був якомога ефективнішим. Для цього треба створити екологічні умови, дбати про їхній раціон та генетику. Поки що масштаби виробництва ферми комах не надто великі. Площа будівлі 5 тисяч квадратних метрів. Працює лише 10 людей. За місяць вони виробляють близько тонни корму. Утім, вдалий початок невеличкої ферми привернув увагу великих агрокорпорацій. Тваринницькі та рибні господарства готові інвестувати в розвиток нового перспективного бізнесу. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.